підтоплені станції метро, автівки амфібії та розлив річок на столичних дорогах. Такі наслідки зливи у Києві, яка накрила місто в останню неділю літа. Близько обіду погода у столиці почала відчутно псуватися, а у мережі почали з'являтися фото і відео, які користувачі знімали зі своїх квартир у різних районах Києва. В Києві міняється погода, друзі. Смотрите, що робиться. Все, лівень пішов. І пройшла злива так, що згодом у мережі почали з'являтися інші фото і відеозвіти. Уже з наслідками потужного дощу та вітру у столиці. До останніх кадрів у Фейсбуці виникли палкі суперечки. До слова, у відповідь на офіційне повідомлення на сторінці Київського метрополітену. Звучало ж воно так. Увага! Для уникнення підтоплення через негоду перший вестибюль станції Героїв Дніпра зачинено на вхід та вихід. Дякуємо за розуміння. Утім, на розуміння від киян не варто було розраховувати. Вони, у свою чергу, вибухнули шквалом обурення у коментарях під дописом комунального підприємства. То зробіть так, щоб не підтоплювало КП «Київський метрополітен». Невже вас не навчили попередні дощі та зливи? Це ж всього лише дощ, і не якийсь аж дуже сильний. Меня не затопление поражает. Меня поражает тупость, которая не дает метрополитену сделать выводы или уроки из предыдущих аналогичных ситуаций и придумать что-то, чтобы такое не повторялось. Грабли – наше все. За кілька годин станція метро усе ж поновила свою роботу. Утім, тільки після того, як її працівникам все ж довелося прибирати воду за допомогою швабр і прибиральної техніки. Не краща ситуація склалася і на автошляхах столиці. Водії знімали затоплені вулиці та обурювалися зливною системою міста. В той же час на сайтах Київської міської державної адміністрації та Державної служби з надзвичайних ситуацій повідомили про те, що працюють у посиленому режимі та намагаються якомога швидше ліквідувати наслідки негоди. До слова, від неї потерпали не тільки жителі столиці. За добу у кількох областях України через шквальний вітер та грози без світла залишилися майже 150 населених пунктів. Про це на ранок 30 серпня також відзвітували на сайті Державної служби з надзвичайних ситуацій. Через дощі, грози та пориви вітру спрацювали системи автоматичного захисту ЛЕП. Зокрема, знеструмлено у Київській області 88 населених пунктів, у Чернігівській – 34 та в Житомирській – 4. А ще в Державній службі з надзвичайних ситуацій попереджають, що складні погодні умови протримаються на деяких територіях країни до кінця серпня та навіть залишаться такими ще певний час на початку вересня.